Від самого початку зібрання робочої групи виникла гаряча суперечка. Бурхливі обговорення викликав перший пункт майбутньої анкети, яку розробляють для проведення опитування серед городян. У ньому значилося питання – як ви ставитесь до перейменування міста? Міська влада натягує на себе ковдру державницьку. Неможливо, щоб органи місцевого самоврядування втручалися в державницьку політику. Це закон вирішив, і це ми повинні виконувати. Подібні зауваження лунали від багатьох присутніх істориків, краєзнавців та представників громадськості. Але голова комісії пояснив, що думку городян варто знати. Хто проти цього пункту? Ви доволі часто посилаєтесь як негативний наслідок чи негативний примір більшовицькі методи. Коли цього пункту не буде, це буде якраз прояв більшовізму або тоталітаризму. Тоді, за вашою думкою, нас не інтересує думка населення. Врешті-решт це питання поставили на голосування. З різницею в один голос перший пункт анкети залишився. Що ж до другого питання, то його затвердили таким. При перейменуванні Красноармійська, яка назва для вас є найбільш прийнятною? Ми обговорювали Прокофів, інтерпретації СК, Покров, Слобожанськ, Вольний, Мирний, Новогришинськ, ми говорили, або Новогришина, або Новогришин. Свій варіант. До речі, на сайті телекомпанії «Орбіта» влітку минулого року теж проводилося опитування щодо нової назви Красноармійська. І тоді підтримку більшості отримав варіант «Покровськ». Результати були передані у міську раду. Що стосується нинішньої анкети, то її вирішено оформити українською мовою, варіанти назви міста розташувати в алфавітному порядку. На завершення виступили представники патріотичного руху Донбасу щодо перейменування вулиць. Були повністю проігноровані думки та пропозиції патріотично налаштованої молоді та інтелігенції міста Красноармійське, якими було запропоновано назвати вулицю Артему «Вулицю захисників України». На це було зазначено, що рішення по вулицям було ухвалене на сесії міської ради. Юридичні структури вже почали оформлювати документи з врахуванням нових назв. Але, як зазначив Юрій Третяк, у питанні спробують розібратися.